Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні Сергій Отрешко, начальник управління вуличної інфраструктури департаменту житлово-комунального комплексу Черкаської міської ради. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Сергію, скажіть, як ви взагалі можете охарактеризувати стан вуличної інфраструктури у місті Черкаси? Я думаю, що я не помилюся, якщо назву його одним таким прикметником – занедбаний. А чому? Не будемо вживати всіх чинників, одну цифру згадаємо – це сума коштів, яка, на моїй пам'яті, починаючи з 2011 року, щорічно виділялася на поточний ремонт, тобто, скажімо, на ті речі, які повинні підтримувати вулично-дорожню мережу в належному стані. Яка це сума? Ця сума не складала більше, ніж 5 мільйонів кожного року. Гривень? Гривень, безумовно, гривень, так. Ви на своїй посаді знаходитесь з 13-го року? З серпня 13-го року, так. Тобто 2 роки майже? Майже так. І що, вам не вдалося якось достукатись до депутатів міської ради, я так розумію, так? Тому що вони впливають на рішення того, яка сума коштів буде виділена вашому департаменту, так? Так. Що, ніяк? Бюджетні запити ми готуємо щорічно на ту кількість грошей, які нам потрібні, але я був би неправий, якби не зауважив, що ми в будь-якому випадку обмежені сумою коштів, які надходять в наш дорожній фонд. Тобто ми, на жаль, не можемо витратити більше, ніж маємо надходжень. І прогнозні показники дорожнього фонду у нас складали, якщо ми ведемо розмову про власні надходження, це від 10 до 12,5, наприклад, в цьому році мільйонів гривень прогнозні надходження до дорожнього фонду. Але ж ми за ці кошти маємо зробити не тільки поточний ремонт, а й капітальний ремонт в тому числі. Тобто за 12,5 мільйонів гривень ви повинні зробити капітальний ремонт вулиць у місті Черкаси і поточний ремонт. А ще, здається, віддати борги, так? Які є? Ні, не зовсім так. Борги, якщо ви маєте на увазі облігації, ті, що були випущені під реконструкцію з використанням щебеневого мастикового асфальтобетону, 60 мільйонів гривень, вони будуть повертатися за рахунок бюджету розвитку. Це, як покажуть, яка сума цього року становить на повернення? Повернення буде в наступному році 60 мільйонів гривень. Не враховуючи відсотків. З цьогорічного бюджету? З бюджету наступного року. Облігації були випущені в 2011 році терміном на 5 років. Тобто в цьому році за облігаціями ви нічого не сплачуєте? Крім відсотків. Відсотки сплачую. А скільки відсотків? Остання відсоткова ставка, якщо я не помиляюсь, була 16% річних. І в грошовому еквіваленті? 16% від 60 мільйонів – це 9,6 мільйона гривень. Тобто, в принципі, у вас були, враховуючи, що міський голова сказав, що цей бюджет розвитку найбільший за історію міста, можна було б виділити кошти на облаштування, на ремонт доріг, так? Так. От скажіть, будь ласка, як все проходить? Тому що мені не зрозуміло, от ви начальник управління, ви приходите на, наприклад, сесію міської ради і кажете: хлопці, немає доріг. Давайте гроші, давайте будемо робити. А вам кажуть: ні, трошечки. Ілі як? Скажіть, будь ласка. На сесію міської ради я особисто не приходжу. Може, потрібно? Можливо, і потрібно, але, скажімо так, ще навесні цього року Сергій Олегович зауважив, що мені нема чого робити на сесіях, треба займатися роботою. Якщо вести розмову про суму коштів, тобто ми, повторюся ще раз, готуємо бюджетні запити, обґрунтовуємо потребу в коштах, а вже депутати приймають рішення. Єдине, що я хотів би зауважити, коли ми говоримо про ті 12,5 мільйонів надходження від акцизу, які спрямовуються на ремонт доріг, які можуть бути спрямовані саме на поточний ремонт доріг. Тому що, так, бюджет розвитку ми маємо великий, але з бюджету розвитку ми маємо право фінансувати виключно капітальні видатки. Скажіть, реально громадянам, мешканцям міста Черкаси подати в суд на ваше управління за неналежний стан дорожнього покриття?
Ну, в суд можна подати з будь-якого приводу, насправді, але ну, я насправді не бачу тут судової перспективи в зв'язку з тим, що не ми саме приймаємо рішення, скільки коштів нам щороку виділяють на ці цілі міська рада. Тобто винувата все ж таки міська рада? Ну, в кінцевому рахунку міська рада є, скажімо так, органом, який уособлює потреби громади і приймає рішення, скажімо так, що громаді в цей самий момент корисніше. А там буде виконавчий комітет, напевно. Черкаська міська рада переадресує туди. Ні. Після того, як прийнято рішення, фактично ми далі маємо можливість ці кошти використовувати і спрямовувати на ремонт. В ідеалі, як би ви розподілили цей бюджет, скільки коштів вам потрібно було б на ваше управління, на дороги, на і три пріоритети на що? Якщо коротко, по сумі коштів тут не треба щось видумувати. Ми маємо дані останнього обстеження. У нас ямковість складає близько 70 тисяч квадратних метрів. На сьогоднішній день це без врахування провулків. От скажіть трошки, да, тут. Да. От ямковість складає. Люди, які їздять по дорогах, які бачать, що їх ремонтують, от поточний ремонт іде, і там яма на ямі, кажуть, що ну чому не зробити тут капітальний вже ремонт, тому що, ну, в принципі, виглядає, що одне те ж саме. Можливо, і менше коштів було б затрачено. І надовше б зроблено, тому що всі ці латки разом зі снігом тануть. Ну, тут два моменти. Перше, якщо дотримуватись технології і укладати так, як це передбачено технічними правилами, то латки не тануть. Друге питання, скажімо так, до останнього часу ремонт доріг виглядав приблизно таким чином. Тобто є певна сума коштів, 5 мільйонів, ну, при потребі майже 20, да? І ми ці 5 мільйонів повинні якимсь чином розділити так, щоб охопити всі вулиці. Приймалося відповідне рішення виконкому, що, скажімо, на вулицю Благовісну в цьому році ми виділяємо 700 квадратних метрів. Там, ну, коштів, які буде достатньо, щоб відремонтувати 700 квадратних метрів. А потреба по вулиці Благовісній, наприклад, 3 тисячі квадратів. Ну, тобто ми трошки зробили там, трошки зробили там. Тобто якісь кричущі ділянки. По факту ми нічого, в принципі, не зробили. Так. В цьому році трішки інший шлях. В цьому році кошти виділяються не безпосередньо, скажімо так, через департамент підряднику, на, як оплата за виконані роботи. В цьому році кошти, які спрямовані на ремонт вулично-дорожньої мережі, виділяються як фінпідтримка комунального підприємства. ЧЕЛУАЖ, Черкаське експлуатаційно-лінійне управління автомобільних шляхів, який є балансоутримувачем фактично мережі, причому не тільки доріг там безпосередньо асфальтного покриття, а в тому числі і інженерних мереж, в першу чергу зливової каналізації. І таким чином ЧЕЛУАЖ на сьогоднішній день не обмежений, скажімо, рамками, які я наводив 5 хвилин тому, що тільки 700 квадратів він може використати на вулиці Благовісній, наприклад. Але, в принципі, тоді це комунальне підприємство покликано ремонтувати, слідкувати за дорогами у Черкасах і повинно завжди було їх робити і наймати підрядників, якщо їм не вистачає своїх власних сил, так? Абсолютно і правильно. І нести відповідальність за дороги, як перше, ну, між міською радою, департаментом та і комунальним підприємством. Все, дороги залежать від них, якість. А чому у нас так? Розпорошено трошки вийшло в місті, одні дороги ЧЕЛУАЖ ремонтував, інші асфальтобетонний і ще інші, там, інший підрядник. От. Ну, ще в 13-му році, та і зараз я також чув вислови, в тому числі міського голови, про те, що комунальні підприємства нам не потрібні. У нас є підрядники, які забезпечать завжди, і ну, навіщо нам отримувати комунальне підприємство? Результат від цього? Результат, ну, ми бачимо по стану доріг, мабуть, так. Якщо на початок 2014 року комунальне підприємство ЧЕЛУАЖ було фактично банкрутом, тобто там, крім вивіски, боргів і так далі, ну, нічого не було майже. За цей період, з кінця 2013-го, з початку 2014 року, нам вдалося утримати комунальне підприємство, утримати певну кількість працівників, хоча вона недостатня на сьогоднішній день, там близько 30 осіб працюють, хоча в кращі часи там працювало і 200 осіб.
І от в цьому році, скажімо так, вперше саме комунальне підприємство виконує роботи з поточного ремонту, або якщо і є підрядники, то воно контролює і воно відповідає за ту якість, яку вони роблять. І, в принципі, тоді, коли ми вже наступного року зможемо подивитись, наскільки якісно свою роботу виконує підприємство, яке повинно це робити. Ми можемо вже це подивитись на вулиці Канівській, наприклад. Тобто, знов-таки повторюся, якщо... Поточний ремонт, як зроблено. Саме як зроблено поточний ремонт, тобто не найбільш кричущі ями заасфальтовано і полетіли далі. А полоса, яка на в'їзд в місто працює, вона фактично відремонтована на сьогоднішній день повністю, так як того вимагають технічні умови, і якість, ну, щонайменше нас як департамент, задовольняє. Тож, повертаючись до питання, три головні от ваші, куди б ви сфери витратили кошти, яка кількість потрібна? Знов-таки, повертаючись до тієї цифри 70 тисяч квадратних метрів, та ямковість, яку ми на сьогоднішній день маємо, без рахування провулків, за кошти, що передбачені в цьому році, уже передбачені бюджетом, Чолаш виконає близько 10 тисяч квадратних метрів, відремонтує. Тобто залишається 60, арифметично це приблизно 24 мільйони гривень. Але до наступного року ця кількість, вона ж збільшується, як правило? Як правило, так. Знов таки короткий відступ, ті ж самі технічні правила, не потрібно нічого видумувати. На ту протяжність доріг і на ту площу доріг, яку ми маємо в місті заасфальтованих доріг, ми повинні щорічно робити 60 тисяч квадратних метрів поточного ремонту. Ну, в принципі, 25 мільйонів від 280 мільйонів бюджету розвитку – не така велика сума, так? Абсолютно правильно. Але я б не казав би 280 мільйонів, тому що ці 280 мільйонів в тому числі мають собі 100 мільйонів гарантій, які ми резервуємо на той випадок, якщо або Теплокомуненерго, або Черкасиводоканал не розрахуються по своїх кредитах. Зі 180 мільйонів теж можна 25 так, виділити на дорогу. Я б навіть трошки не так сказав, бо це знов-таки бюджет розвитку і капітальні видатки. Значить, скажіть, як повинно бути? Коротко, бо в нас дуже мало часу. Коротко так. На сьогоднішній день ми вже маємо перевиконання від надходження від акцизу 5%. Планувалось 12,5 мільйонів. Я думаю, що ми будемо мати щонайменше 30 мільйонів. Тобто, за наслідками півріччя буде відкоригований бюджет, і я сподіваюся, що нам додадуть кошти на виконання саме поточного ремонту, і ситуація, ну, буде однозначно краще. А ми вас просимо, пане Сергію, все ж таки сходити на сесію Черкаської міської ради і розказати в деталях з картинками, що вам потрібно для того, щоб, можливо, наші дороги були вже в найближчий термін відремонтовані. Дякуємо вам. Дякую. Дякую, це була програма «Відверта розмова». Гість студії був Сергій Отрешко. До побачення.